Вітаю з вами, Бурсук. У нас закінчення сезону полів. Поля вже засіяні, трава піднялась. І в нас є проміжок часу біля 3 місяців, коли є можливість вигідніше придбати металодетектори. Бренд Nokta анонсує сезонну пропозицію при купівлі металодетектора Simplex Ultra за 15960 або Simplex BT за 14950 ви маєте можливість придбати пінпойнтер, акупойнтер із частотою в 20 кГц із можливістю розпізнавати цілі за 50%. Тобто, якщо ви придбали один з цих приладів і бажаєте пінпойнтер, ви можете його придбати зі знижкою в 50%. Що стосується акції на Nokta Score, ви абсолютно безкоштовно отримуєте наушники вартістю 6 тисяч гривень. Тобто ось такий безкоштовний подарунок. Вартість самого Score 24 тисячі гривень. Що стосується Score 1, якого в нас тут, як бачите, нема, на нього діє знижка і доволі суттєва. Що стосується професійного сегменту приладів, а саме Nokta Legend, при придбанні даного прилада ви отримуєте абсолютно безкоштовно пінпойнтер вартістю 7 тисяч гривень. Вартість на металодетектори Nokta Legend розпочинається з 29 959 гривень. Це на звичайну комплектацію. 34 тисячі – це на комплектацію, де є в комплекті наушники, і само собою буде пін в подарунок. І 38 тисяч гривень на прокомплектацію, де в комплекті є і катушка базова, і снайперка, виносний акумулятор, наушники, і само собою пінпойнтер йде у подарунок. Що стосується вибору саме подарунка, проводили опитування серед пошуківців, який самий жаданий подарунок для пошуківця при покупці металодетектора, і ним став саме пінпойнтер. А ваша яка думка, який найкращий подарунок до металодетектора? Всім фарту і здоров'я! З вами був Бурсук.